броні у нас. 5 хвилин є, прикольно. Курва. Хлопець щойно біг, його чуть не збила машина. Друзі, усім привіт, мене звати Влад, ви дивитесь це відео на моєму особистому каналі. І сьогодні у нас за планом тест Defis Challenge. Так, сьогодні ми проведемо день, використовуючи для пересування по місту сервіс велопрокату від Bike Now. У сервіса велопрокату Next Bike 2 тижні тому відбулася трансформація ребрендинг. Тепер це Bike Now. Скажу відверто, що я за останні 2 тижні вже його декілька разів тестував і, в принципі, розумію, як він працює, розумію, які є недоліки, розумію, що потрібно покращувати, але для більшої наочності і щоб показати і вам це все, сьогодні ми проведемо весь наш день з сервісом велопрокату Bike Now. Для тих, у кого немає велосипеду, цей сервіс буде вдвічі корисніший, тому що ви дізнаєтесь, як можна зручно пересуватись містом, витрачаючи на це мінімум коштів, отримуючи при цьому задоволення і покращуючи при цьому ж власне здоров'я. А для тих, хто має велосипед, ми також ще розглянемо, можливо, трішечки його технічні параметри, наскільки він відрізняється від тих звичних велосипедів, на яких катаємося ми, велолюбителі. Буквально через півгодинки я зустрічаюся зі своїм товаришем Сергієм. Цю прекрасну погодню недільку ми вирішили провести, просто досліджуючи місто. І я вирішив об'єднати це в такий невеличкий челендж і подивимося. Наскільки ж доцільно, наскільки ж комфортно є пересуватися таким видом транспорту. По ходу сьогоднішньої покатухи буду ділитися з вами враженнями, що ж, ідемо зараз розблоковувати наш Bike Now. Здорово, парніше. Ти, до речі, в Києві катався на велосипеді Bike Now? На Bike Now ні. В основному я на самокаті ганяю. Да, ми знаємо. Ті, хто слідкує за моїм каналом, знають, що цей чувак ганяє на самокатах і успішно з цим справляється. Коротко кажучи, у нас дабл куш, тому що досвід у тебе не супер, такий насичений катання на велосипеді. Тому це буде доцільно подивитися тим, хто хоче і думає про те, щоб пересісти на велосипеди, особливо в цей період часу, коли це є супер, дуже актуальним. Коли, як не зараз, користуватися такими сервісами. І от я, як вже, так би мовити, продвинутий велолюбитель, який катається щодня, от дійсно, щодня я використовую велосипед, і товариш Сергій, який не користується велосипедом, наскільки йому буде зручно використовувати цей сервіс. Це ми сьогодні і замірюємо. Задумався над тим, що я дуже хочу черешень. Будемо зараз брати велосипеди, і що цікаво, будемо тестувати цю всю історію, я маю на увазі додаток, з двох сторін. Це Android і iOS. Я сьогодні вранці оновив свій додаток, бо до цього він реально дуже сильно лагав. Оновився і вже краще. Все, окей, тепер... Бачу точно, що тут є 1, 2, 3, 4, рахуємо 1, 2, 3, 4, все правильно. І там велосипед. Котик ще є. Не показує на карті котика? Котика не показує. Ну, в принципі, нічого тут такого немає. Нажимаємо сканувати. Моя порада – обирати той, у якого не спущені колеса, і той, який виглядає не супер побитим. Таке, вони всі однакові. Ну, однакові не однакові, але сьогодні в цей бік я їхав на велосипеді, який о, дивися, шкряб номер... мені колесо. Я не міг розуміти, в чому прикол. Номер... Можна сканувати або вводити код, якщо у вас не працює, наприклад, камера, як у мене. Регулярний тариф – 20 гривень за 30 хвилин при парковці на станції. А що, я можу припаркувати десь в іншому місці, не на станції? Ні, лише на станції. В Європі така ситуація, що ти можеш, в принципі, кидати де завгодно, де тобі зручно. Під'їхав до під'їзду, кинув. Головне, щоб це було в центральній частині міста або в тій зоні, де працює даний сервіс. А в Україні поки що стартуємо з того, що є станції, в радіусі яких є, там, наприклад, 5 метрів, і ти маєш лишити велосипед. Завершення поїздки тільки на офіційних станціях, сині зони, тобто оце от синя зона. Окей, на поза станціями нараховується штраф. Розпочати поїздку. Самостоятельного закриття замка на... Що це за переклад? За умови самостоятельного закриття замка на велосипеді. Ну, самостоятельне. Будемо допомагати їм фіксити баги таким чином. Так, підтвердити, окей. О, прикольно. Розблокувалося все, і час пішов. Час. Якщо у вас вирубається телефон, це дуже велика проблема, через це носіть з собою пауербенк. Ні, але я з собою такий тягаю на такий випадок. Варто зазначити, що сьогоднішній день ми і покатушку розпочинаємо з балансу 500 гривень. Просто з головою вистачить, впевнений, що ще залишиться. Я роблю зараз те саме і відправляємося для початку на житній ринок по черешні, якщо ми їх там знайдемо. Тому що відділу з фруктами я не знайшов. Є м'ясо, овочі, все, що захочеш. Воно зеленьке. Як правильно має бути сідушка, типу, для мене? Якось треба, щоб коли ти крутиш те коліно вирівнювалося.
цей дзвоник, він такий прикольний. Він прикольний, він поки що працює, і це реально допомагає в тому, щоб застерігати людей, що ти їдеш. Три швидкості, корзинка хороша, нова, поки що ось ці лямочки новенькі. Будемо пробувати зараз. Друзі, така архітектура тут на житньому ринку, дуже прикольно. Солодка, як мед. А вишня є у вас? Вишні немає. Якщо ви не були на житньому ринку, то я рекомендую вам сюди приїхати. Тут така автентика посеред центру Подолу, саме серце Подолу, житній ринок. Саме ця будівля, вона була збудована в 80-х роках, відбулася реконструкція, її побудували. Тобто вже 40 років стоїть ось такий радянський постмодернізм. А взагалі житній ринок був заснований за часів Київської Русі. З 15-го сторіччя вважався центральною частиною Києва. Тобто тут вирувало максимальне життя. Завершити поїздку? Завершити поїздку. Блін, ну добився я можу. Під'їжджайте, осталося 30 секунд. Ви проводите в зоні забороненої парковки. Все? Немає фото. Що ще фото треба? Та все, 30-55, вже 40 гривень пішло. А в чому прикол тоді? Треба ще фото зробити? Ну, на всіх випадках, так, треба зробити фото. Після того, як ви запаркували ваш велосипед і апрувнули, що ви на місці, закрили замочок, обов'язково ще потрібно зробити фотографію, типу, як підтвердити те, що велосипед дійсно перебуває в цьому місці. Чого 40 гривень? Ти мене не слухаєш. Тебе було 29,59. Тільки як стає 30 хвилин, все, з тебе списується за наступну поїздку. Але ти міг би сказати. Так я ж тобі сказав, що зараз спишет. Ну що ж, друзі, ділимось юзер експіріансом. От зараз ми стикнулися з такою історією, коли ми намагалися запаркуватися, приїхали власне ось цю парковочку, стали біля крайнього велосипеду, і додаток показував, що його не можна запаркувати, адже ми не зайшли в зону паркування. Тобто потрібно максимально скупчуватися для того, щоб дістатися до цієї зони. Через те, що ми намагалися протиснутися і пронести велосипед в саму гущу ось цієї парковочки, перейшли через відмітку 30 хвилин користування велосипедом, і відповідно, навіть після того, як ми запаркували його, і на таймері у нас було 30 хвилин і, здається, 10 секунд, все рівно за наступні 30 хвилин знімається ще раз тарифікація. Тобто зняло, по факту, за 30 хвилин користування 40 гривень, тобто подвійний тариф. Така сама історія в мене і вчора повторилася, коли я на ньому катав. Я приїхав, у мене залагав додаток, я казав, що він лагучий. Я приїхав, у мене було 28 хвилин, поки розлагав додаток, я його заблокував, було 30 хвилин і 15 секунд, здається, і все. І зняло по подвійному тарифу. Поки що, мені здається, в цьому бета-режимі, поки тільки запускається цей сервіс, поки люди мають до цього всього звикати, моя пропозиція була б така. В деяких європейських ренталах я бачив цю функцію. Можеш мати 5 додаткових хвилин для того, щоб запаркуватися. Тобто є додаткова ця межа, яка дозволяє тобі встигнути запаркувати свій велосипед, а не так, як було зараз. Коли ти, виходить, що по факту від'їздив півгодини, виходить, що заплатив як за годину. Доля цього всього вирішилась просто в секундах. Це неправильно, має бути якийсь зазорчик, як на мене, в 2 хвилини. Нічого не потрібно міняти в велосипедах, просто на рівні програмного забезпечення додати таку функцію, коли ти можеш приїхати, в те ще буде додатковий геп в пару хвилин, щоб встигнути запаркуватися. Ось так. Я правий чи ні? Треба набиратись досвіду, перший раз так тупанути, а другий раз вже проїжджати не рівно в 30 хвилин, а там в 25. Ну да, ну ми приїхали з тобою сюди, в тебе було 29, була ціла хвилина, але показало, що ми не в зоні. Хвилини мало, але бачиш, зона все ж таки є якась. Трішечки прогуляємося по поштовій, подивимося на красивий Дніпро і потім відправляємося на пляж. Чуєш, це те, про що я казав, у мене кривий руль. Напрямок кругу руля і колеса не збігаються. Потрібно перевіряти, і це можна було побачити. А я цього не побачив. Виходить, що я їду зараз з рулем, який направлений градусів на 20 ліворуч, а колесо їде прямо. Оце краса, друзі. Подобається? Так.
Це одне з тих європейських міст, де велосипеді не дуже зручне задоволення, типу, кататися, тому що він холмистий. Якщо включити, типу, сінки бау, знаєш, включити мозок, то тобі не треба це робити. Да. Ставиш вельчик, йдеш собі на фунікульор, піднімаєшся, береш вельчик, їдеш далі. Ну, як би... А ти розумний, я бачу. Ви знаєте, чому присвячений цей пам'ятник? Я до цього не знав, добре, що Сергій зупинився. Присвячений тому, що тут стояла труна Тараса Григоровича Шевченка 19-20 травня 1861 року. Ну, я пам'ятаю, що ми колись вчили, що його переховували. Переховували? Це як? Ну, типу, поховали в одному місці, потім, типу, так. Приїхали до пам'ятника засновникам Києва. Ой, привіт, дорогі наші. Відкрили його у 1982 році. 1500-річчя міста Києва. Під'їжджаємо до Русанівки. І отак нам пощастило, фонтани працюють. Клас, ніколи їх не бачив. Ніколи. Вперше взагалі зараз буду на Русанівці. Паузу, відмінити, завершити, завершити поїздку. Закривай. Що, опять? Ну ти ж бачиш. 49 секунд. От курва. На 49 секунд знову ти запізнився. А я встиг. От в чому прикол? Чого я встигаю, а ти не встигаєш? Може це в iOS якась типа біда? Коротше, викинь свій айфон. Я раніше приїхав цей раз, але знову писала. Проблема, що я, типу, не в місці для паркування. Чувак стоїть на тому ж самому місці, що я, але йому вже вкотре в другий раз пише про те, що його велосипед знаходиться не в зоні. Хоча в зоні. Навряд чи навігація хромає. Ну, коротше, два з двох, типу, це те, про що я говорив, що має бути... обережний. Да, має бути хоча б якийсь геп, ну, хоча б хвилину, хоча б дві. І буде прикольно. Ти приїжджаєш, якщо якісь проблеми, ти встигнеш їх за цей час пофіксити. Це нічого не вартує, але лояльність клієнтів 100% підвищиться. Коли людина знатиме, що вона приїде, і вона точно не провтикає. А так, таке відчуття, наче її пограбували просто на місці. Та ладно, типу, окей, але ми вже два з двох, типу, 40 гривень просто ти на місці втратив. Типу, це ще годинне катання. Типу, не такі вже великі гроші, але цього їм могло і не бути. Я би просто годину ще приїхати. Ну, це, ще поїхав би додому, так пішки будеш іти 10 кілометрів. Це... Так, що ж, ми зараз приїхали на Русанівку, на якій я ніколи не був, можливо, просто транзитом проходив. Ще вип'ємо зараз кваску якогось, морозиво з'їмо, знову візьмемо на ці ж парковочки. На Русанівці всього одна точка, але тут більше, ніж 10 байків присутні. В принципі, для такого невеличкого району, як Русанівка, поки ок, але я впевнений, що будуть розширятися. Зачетний клас. Шеп вставляє, скажи. Не так, звичайно, як клас. Це просто те, що я хотів. Грейпфрут? Так, да, я навіть не знав, що я це хотів. Оу, oh, є. Yeah. Історія Русановки дуже проста. Цей райончик у радянський час планувався як, типу, взірцевим районом. Острів, на якому ми знаходимося, це штучно створений, намитий острів. І роботи тут розпочалися у 1961 році. До речі, через 100 років після смерті Тараса Григоровича. Це якось пов'язано? Совпадіння? Думаю. От, почалися роботи зі створення реально взірцевого радянського райончику. І за цей час, за 13 років, був намитий острів висотою над рівнем Дніпра 3-5 метрів. Побудовано за 13 років було багато 9 поверхівок та 16 поверхівок, ось по типу якості. Хлопці, обережно! Дякую. От, ось таких от 16 поверхівок. І ось вся площа, яку набудували, це було близько 600 тисяч квадратних метрів. Уявляєте собі, скільки площі? Керувалися принципом зонування і робили спеціальну зоновані таку, щоб розміщувати спеціальні соціальні заклади один біля одного, тобто дитячі садочки, школи. Все це тут в одному місці скупчилось, тому цей райончик, в принципі, в Києві вважається, типу, як ідеальним. Він таким планувався і він таким, типу, залишився. Можливо, хтось у коментарях, хто тут живе, напише, підтвердить цю думку. Було б дуже круто. Ми під'їжджаємо до славнозвісних Русанівських фонтанів, Русанівського каналу. Завширшки, який 40 метрів, глибиною 4 метри. Дійсно, вона виглядає дуже по стандартам радянським. Немає лишнього, немає наліпленого якогось, немає нових забудов, тому що в свій час воно тут в один момент все просто забудувалося. І виглядає прикольно.
нормально, мені подобається. Тим більше, що з іншого боку, у нас там просто геніальний вид на Дніпро, на правий берег, на Лавру. Прикольно, люди на сапах катаються, я буквально вчора на них ганяв на Київському морі. Велосипедом все чудово, єдине, що не працює дзвіночок. Коли їдеш по велодоріжці, а по ній хтось попереду йде, от ніяк не можеш сповістити. А от зараз перехрестя людина прямо йде, і ти не можеш ніяк на неї повпливати. Тому що не... ні, працює. Ну, працює або не працює. То працює, не працює, дивіться. Типу, не працює. О, зараз працює. Через раз. Ну що, ось в цьому місці і закінчується цей канал протяжністю 2,7 кілометрів. Прикольна Русанівка, офігенна, я навіть так сказав би. Внизу є навіть зона для шашликів, там кемпери збираються. Класно, класно, подобається, супер. Їдемо далі, їдемо на гідру. Ну тут то тепер ти точно не протупиш, правда? Приїхали в МАК, перекусимо і потім йдемо на гідру. І тут три, зараз стане два, чи не забере їх потім ніхто. Я таки поїм сьогодні вишень. Дякую. Всього добро. Влізе в рюкзак? У мене влізе в живіт. Щоб все це з'їсти? Жиру, а не з'їм. Так, ну що, поїхали. Не зміг я подужати, кіло занадто багато. Але пів кіла точно влупив. Вишеньки я вас давно не їв. Що це значить? Заброньовано. 5 хвилин є, прикольно. Прикольно. Коротко кажучи, в додатку реально працює штука забронювати. Тобто ми побачили, що у нас щойно з'явилися велосипеди біля нас, тому що ми сиділи в МАКі і очікували, коли щось з'явиться, бо наші щойно забрали. Ну, не щойно, хвилин 15 тому. Так от, у вас є 5 хвилин для того, щоб добігти туди і забрати. Коли ви натискаєте клавішу забронювати. Написано, що 2 хвилини пішки, і ми встигаємо. Чудово. І от реально ніхто його до того часу не забере. Забронював? Попасти. Ручний від. А я це тепер сканував. 0271. З корисного, друзі, не обов'язково, коли ви починаєте вашу поїздочку, сканувати за допомогою камери штрих-код, який вказаний на велосипеді. Можливо, ще робити ручний від. Вам потрібно всього-навсього ввести ось ці 4 цифри, наприклад, якщо у вас не працює ваша камера або вона розбита. Живий приклад, моя передня камера розбита. Там все мутне, воно не сканує абсолютно ніяк, тому у мене є можливість вводити просто вручну, і все працює, все розблоковується. Чудово, зараз нарешті відправляємося на гідру, але в нас повні животи, сподіваюся, ми туди якось доїдемо. Сьома вечора, ми нарешті дісталися на гідру, вечірнє купання заплановане. Ну, є місця, хоч і багато на людей. Але що ви хотіли, неділя, літо, середина літа, клас. Друзі, тестанули режим паузи, воно продовжує рахуватися, але прикол в тому, що ви можете поставити її на паузу і заблокувати замочок на вашому задньому колесі, і при цьому, значить, ніхто його не цапне. Йдіть собі купайтеся і лишайте ваш велосипед в безпеці. Тому режим паузи – це теж корисно. Це шикарно. Блогери зібралися. Ну що ж, друзі, зараз ми відправляємося на Труханів. Мої коріша, like now. До речі, з боку
типу річкового порта нарешті добудували виїзд для велосипедного транспорту, яким також можуть користуватися люди на візках. Нарешті, тому що до цього, якщо ти хочеш піднятися на цю площу, тільки тянеш на горбу велосипед, не інакше. Куди ж як не в мак випити коли, резон, щоб його заблокувати. Отож, натискаємо пауза, а потягніть ручку блокування. Все, пішов відлік, він на паузі. Можна ходити гуляти, його ніхто не троне, тому що здвинути його з місця не вийде. Тільки хіба щось так. Все, йдемо. А вони стоять абсолютно безпечно. А це тема, да? Подобається ж вам стояти в корках? Ні, щоб користуватися такими штуками. Приємно завершити прекрасну прогулянку ось тут, на цьому скляному пішохідному містку. Хто б там що не говорив, але в Києві дійсно з'явилася нова візитівка. Тільки погляньте, та що там дивитися? Ви самі знаєте, скільки людей користуються цим місточком щодня. Тисячі людей проходять через нього. До речі, люди вже починають з розумінням до тебе ставитись, коли ти дзелінкаєш своїм дзвіночком, коли їдеш по велодоріжці. Тобто вже починають пропускати і так типу, ой, сорі, вибачте. Тому що до цього ти ловив якісь погляди дуже дивні. Типу, ти чи якого фіга ти тут їдеш? Ненормальний. Ми тут йдемо. Ну, якщо впадемо прямо в люк. Попадемо. О, чотенько. Чотке попадання. Бачиш, велосипеди позаду нас стоять, але люди підходять, цікавляться, думають, що вони активні, їх можна взяти. Але у цього сервісу є така штучка, як Find Me, дзвіночок. Ти натискаєш прилужок, і він починає пищати. І таким чином можеш його знайти. От давай зараз продемонструємо. От вони зараз намагалися взяти, а ми їх просто злякали, коли почали включати нашу портативну собаку. Поїхали. Чому це не відключається? Отак, от портативна собака, яка відлякує інших користувачів від вашого велосипеда, який стоїть на паузі. Настала пора вечору. У цього велосипеду є передня блималка, задня блималка. Якщо говорити про його їздові, якщо є таке слово, не знаю, характеристики, то тут у нас є три швидкості. Для міста цього достатньо. Але які я зробив висновки, користуючись ним вранці, ввечері, для того, щоб добиратися на роботу. Я щодня використовую свій власний велосипед для цього кейсу. І, в принципі, точно знаю, за скільки я добираюсь на роботу і наскільки мені комфортно це робити. Зазвичай це у мене займає 21 хвилину, то використовуючи цей велосипед, це 29-30 хвилин. На ньому, звичайно ж, важче їхати, якщо порівнювати з тим велосипедом, на якому катаюся я. Було б дуже дивно їх порівнювати, адже це абсолютно велосипеди різних класів. Це чисто такий міський, я б навіть назвав велосипед вихідного дня для туристу з Європи. Але що мене не порадило, от все прекрасно. З великою повагою відношусь до цієї компанії. Дуже щасливий, що ви хлопці зайшли, хлопці, дівчата, без дискримінації. Але от на цьому велосипеді, якщо ти розгонишся до швидкості 25 км на годину, то тобі, по-перше, респект, по-друге, ну ти ще, мабуть, секунд 30 будеш так їхати, якщо це плоский сегмент, якщо це, звичайно, не спуск. І потім ти здохнеш, тому що він насправді гасить всю твою швидкість в якийсь момент. От ти виходиш на якийсь певний рівень швидкості, і він починає її гасити, він не дає тобі розігнатися. Середня швидкість у мене зазвичай на цьому велосипеді за весь день нашого катання в усіх покатухах і в усіх кейсах була близько 17 кілометрів, 16 десь на годину. Що, в принципі, для міста окей, ми й не говоримо про щось інше, правильно? Тому я просто маю говорити про все, про всі нюанси, тому про це згадую, що на ньому швидко ти точно не поганяєш, але я впевнений, що це зроблено якраз спеціально для того, щоб ви себе вберігали. Тому що більшість людей, а це 99%, я впевнений, будуть користуватися цим велосипедом без велошолому. Як робимо ми сьогодні, чого робити, я не рекомендую, я завжди топлю за велошолом, але через те, що формат такого велосипеду передбачає те, що ти взяв його, в середньому півгодинки витратив з однієї точки до другої, під'їхав, поставив, пішов далі по справам, на роботу чи куди інше, то напевно, що ти не будеш з собою таскати велошолом. І, звичайно ж, такі велосипеди, як це зроблено в Європі, вони заходять в тих містах, де велоінфраструктура дійсно працює, де ти використовуєш цей велосипед суто на велодоріжках. От, наприклад, як тут, але чуєте, як люди всі пілікають, тому що
то проїхати навіть тут важко. Пішоходам більше подобається ходити по велодоріжці. Не знаю, чому такий бзік у них. Користуватись ним у Києві буде важко, але я закликаю всіх все ж таки допомагати цьому сервісу своїми поїздочками, тому що чим більше нас, чим більше велоспільнота, тим більше з'являється якісної інфраструктури, призначеної для нас у нашому місті. І не тільки в Києві, а й в інших містах. А я вам нагадаю, що NextBike, тобто BikeNow, представлений не тільки у нас тут у Києві. Я тільки двома руками за те, щоб цей сервіс розвивався, а ви, друзі, користувалися, а не он тим жахіттям, що робиться на фоні. Ну чесно, стоїте в корку, витрачаєте нервові клітини, витрачаєте пальне, а тут купа фану, задоволення, здоров'я і довкілля зберігаєте. А? У вас в статистиці, окрім того, що пишеться кілометраж, ще написано, скільки ви, так би мовити, зберегли вуглекислого газу, не дали йому вийти назовні. Хороший мотиватор для того, щоб користуватись, якщо ви за довкілля. Їдемо на Труханів, будемо тестувати фари. Вона вмикається, коли ти розганяєшся до певної швидкості. Тоді вона починає працювати, втулка накручує і виробляє. Так, заїхали на Труханів, і в мене колесо почало видавати якийсь дуже цікавий звук. І розігнатися стає ще важче. І саме цікаве, фара перестала працювати. Повній темряві їдеш, а як тебе побачать? Це реально стрьомно вже. Я не звик їздити без передньої блималки, взагалі ніяк. Цього робити навіть не можна. Це небезпечно. Нарешті передня фара загорілася. Ну як сказати фара? Просто типу як блималка. Вона більше предназначена не для вас, не для того, щоб ви бачили, куди їдете, а просто для того, щоб вас позначати на дорозі. І це хоча б щось. На iOS воно трошки більш глючне, ніж на Android. Так, iOS трошки лагає. Ну, ми робимо висновок. Так, ну що, друзі, я вам дякую, що ви були з нами весь цей час. Ми завершили нашу покатуху. Підсумовуючи, я сподіваюся, що ви і так зрозуміли, що я буду усіма руками рекомендувати вам користуватися цим сервісом, щоб він розвивався, тому що європейський досвід нарешті в нашій країні. Вже до цього ми могли таке спробувати лише в Європі, виїжджаючи на день, на два, на вихідні, десь по містам Європи. І нарешті ми європейськими принципами починаємо потихесеньку заражатися. Наступними я очікую захід самокатів і буду теж з великим задоволенням їх тестувати. Я собі хотів електросамокат, але ну, потім вирішив, що фінансово вигідніше брати механіку. Але якщо вони зайдуть як рентали, ну, то можна буде класно брати. То якщо ви думаєте над тим, щоб придбати собі велосипед і не знаєте, де його зберігати, що з цим всім робити, то ось цих дружків в BikeNow є можливість купувати місячний абонемент на 3 місяці і на сезон. Так от на місяць коштує 399 гривень, на 3 місяці, здається, 999 гривень, тобто економія присутня. І якщо ви берете на сезон, а зараз це до 1 грудня, то це буде коштувати вам 1499 гривень, що є непогано, враховуючи те, що вам не потрібно паритись за те, де його зберігати. Ви приїжджаєте на локацію, ставите його і все, і не сивієте. Йдете на роботу, повертаєтесь, скажімо, забираєте, їдете додому. І не зберігаєте його ніде вдома, не захламлюєте вашу квартиру чи вашу будівлю. Я особисто накатав 47,7, але були лаги, коли я забував вмикати страву, тому там точно 50 є. На 1300 кілокалорій це багато? Це нормально, це пару Big Mac меню. Що сьогодні з'їли? Ну ми сьогодні впороли, так. Середня швидкість 10,8. Зрозуміло, що ми були місцями котили, ми бували пішки рухалися, я не вимикав страву. Але це до того, що я казав, що на цьому велосипеді ні в якому випадку не розраховуйте їхати швидко. Це насправді суто велосипед міського типу, який дозволяє вам пересуватися з точки А в точки Б в середньому до 30 хвилин. Такі поїздочки у вас будуть займати. На більше він, мені здається, по моїм особистим відчуттям, не розрахований. Сьогодні ти проїхав більше, ніж за все життя в Києві. Сподобалося, що все ж таки водії, які їдуть, також. Потоки з тобою? Так, да, потоки з тобою. Автомобілісти. Вони мене сьогодні пропустили, коли я показав поворот, хоч і не вбили. Але загалом, так, да, трошки стрьомно, бо вон хлопець щойно біг, його чуть не збила машина. Так, да, може бути по-всякому, це говорить про те, що ні в якому випадку пішохідний перехід
не перебігайте, не переїжджайте, не робіть це на швидкості більше, ніж швидкість ходьби, а це 5 км на годину. А загалом я буду користуватися особисто. У мене є кілька точок біля дому. Самокат класний, тим, що ти його склав, поставив собі біля стіночки і все ок. А от з великом трохи проблема. Да, насправді так і було, тому що пам'ятаєш минулу нашу розмову, ти запитував, як приліпити велосипед чи до потолка, чи на якийсь крюк, чи на балконі його приліпити. З Bike Now вам не треба про це думати. Ну, крім того, єдине, що я чекаю, поки десь близько біля мого дому відкриється точка, бо до найближчої топати там хвилин 15, якби не дуже супер. Але це вже непогано. Тобто я в будь-якому разі можу піти туди, взяти велик і поїхати в будь-яку точку. В принципі, Києву. Так, з приводу точок, друзі, якщо б ви хотіли, аби біля вашого будинку, навіть біля вашого під'їзду з'явилася точка, та будь-де, вам достатньо всього виконати одну умову, занести 10 тисяч гривень Bike Now, і вони відкриють точку в будь-якому місці, де ви захочете, назавжди. Тобто одноразовий платіж, якщо ви якась успішна IT-компанія, то я думаю, що ви собі можете це дозволити. Якщо ви ОСББ якесь круте, то спільними зусиллями ви теж можете собі це дозволити. Не те, щоб я натякаю на цю всю історію, але у вас така можливість є, вони відкриті до таких кооперацій. Коли закінчуються на точці велосипеди, вони якось там генеруються? Так, зазвичай з-під землі виїжджає завод, який генерує велосипеди. Ні, є спеціально навчені люди, які вночі збирають велосипеди і перекидають в залежності від завантаженості точок. Наприклад, якщо це якась там поштова площа, так, то там зрозуміло, що потрібно побільше велосипедів, ніж тут на Мінській, хоча Мінська теж нормальне місце в плані двіжу. Тут метро одне, метро інше, Дрімтаун один, Дрімтаун інший, Оболонська набережна, тут теж завантаженість є. Так от, є спеціальні люди, які вночі тягають ці всі велосипеди з точки на точку для того, щоб збалансувати цю всю історію. Мені сподобалася найбільша фішка, то що можна забронювати хоча б 5 хвилин, але якщо ти бачиш на карті, що є велосипед, ти його бронюєш, приходиш, сідаєш собі, їдеш, це круто. Тому що ми, наприклад, сиділи, ті велики, які ми залишили сьогодні, вони якби уїхали, тому що хтось теж захотів покататися. І в радіусі просто ми дуже довго їли. В радіусі нашої ходьби якби особливо то й не було де взяти. Ми сиділи, чекали, з'явилися два велика, ми плац, бронь і побігли. Це кайфово, цікаво. Да, крута фішка. Добре, що нам вдалося сьогодні заюзати, що був дійсно такий досвід. Що ж, друзі, дякую, що ви додивилися нас аж до цього моменту. Я б вам рекомендував би спробувати цей велосервіс. Я дуже радий тому, що справжній європейський досвід нарешті зайшов і в нашу країну. Будемо дякувати за це Bike Now. І давайте, друзі, підтримаємо їх власною гривнею. До речі, є в них навіть і бонусна система. Я залишу промокод у описі цього відео. Вам там має капнути, здається, 20 бонусних балів, якщо ви вперше встановите. І потім, до речі, і мені щось там має від цього, мабуть, капнути. Ну, я не в курсі, але пізніше ви можете також ділитися власним промокодом з своїми друзями, таким чином поширюючи цю всю історію і допомагаючи хлопцям з байк, хлопцям, дівчатам, гендерна рівність, допомагаючи їм вирощувати цей сервіс на теренах нашої держави. Тож, ще раз вам дякую, проставте лайк, дзвіночок, якщо вам було цікаво, все як завжди. Шер дуже сильно вітається, якщо вам було цікаво і якщо б ви хотіли, щоб ваші друзі про це дізналися, поширте це відео в якійсь з ваших соціальних мереж, я буду вам дуже, насправді, за це вдячний. І, до речі, коментарі дуже якісно впливають на це. Ютуб-аналітик. Слів. Якщо не знаєте, що написати, давай придумаємо якесь речення на 5 слів. Так зазвичай роблять. А давай якусь скоромовку, там в тебе є яка? Лайк, репост, дзвіночок, і ти крутий тіпочок. Трішечки більше, ніж 5 слів. Дякуємо всім ще раз і побачимося на моєму каналі у нових цікавих відосах. Усім па-па.